У 2014-му Олег Хусаїнов, тоді ще працівник Миколаєвобленерго, особисто відправився супроводжувати дві фури гуманітарної допомоги, яку збирали від співробітників підприємства. Поїхали туди, ні ми, ні водії не знали, куди ми їдемо, ні дороги. Була тільки накладна, фури опечатані. Так через блокпости доїхали, почали розгружатися. На той час місто Саватово, це було як друга столиця Луганської області. Ми спілкувалися з військовими, які виходили звідти. Ми спілкувалися з двоє першого загиблого. Ми бачили, який в них настрій. Це обурення, це розпач. Ми бачили очі тих дітей, яких вирвали з середи. Після поїздки на Донбас, каже, зрозумів, має щоразу туди повертатись. Частіше почав їздити в АТО, коли повернувся працювати на телебачення. Для військовослужбовців і мирного населення везли теплі речі, ліки, їжу, питну воду. Були такі рази, ми писали з Дмитром Тьосовим заяву на відпустку за свій рахунок, брали списану апаратуру і їхали туди неофіціально. Ну, по-всякому було. Ми візли гуманітарну допомогу до Олегорська, але там вже точилися бої. Довелося усе, що ми набрали, просто викинути на землю, погрузити поранених і везти у місто Артеміс, яке зараз зветься Бахмут. А от до цього ми були там у дитячому будинку, там було 50 дітей від 3 до 15 років. Три виховательки і один охоронець. Одного з поранених батальйону «Донбас» живим не довезли. Після побаченого, каже, хотів розповісти і показати правду всім. Нарис Олега Хусаїнова увійшов до книги «Ті, що пройшли крізь вогонь» під назвою «З телекамерою волонтери», а світлини надруковані в книзі «Дороги війни». Хтось може стріляти, хтось може писати, хтось може знімати. Ворог в нас один. А кожен повинен робити те, що він вміє найкраще. Так от ми переможемо. Надзвичайно відповідальний, надзвичайно патріотичний і дуже добре співчуваючий, такий от чуйний, ну, взагалі наш. Були таке, що під обстріли там, ну, не так, щоб геть під прямі, ну, різне бувало. Він завжди себе поводив як справжній чоловік і журналіст, в тому числі, хоча він оператор. В зону проведення антитерористичної операції Олег їздив більше 10 разів. За волонтерство чоловік нагороджений медаллю. Наступний візит вже в зону проведення операції Об'єднаних сил планує найближчим часом. Волонтерство – це позов серця. От там та відзнака, що мені подобалась, там палаюче серце. Оце волонтери. Палаюче серце. Якщо в тебе серце палає, ти волонтер. По-другому я не знаю. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.